Наш наступний виступ присвячений передовим рішенням у дизайні та технологіях віконних систем. З темою «Дизайн і технології Energeta Neo як платформа майбутнього» перед нами виступить Станіслав Лісовський, директор з експорту Alupast. Пан Лісовський поділиться своїм досвідом та інноваціями, які представляла нова система Energeta Neo. Ця платформа обіцяє значні покращення в енергоефективності та дизайні, відкриваючи нові горизонти для майбутніх віконних технологій. Прошу вітати Станіслава Лісовського. Шановні Państwo, mam przyjemność zaprezentować Państwu w dniu dzisiejszym naszą najnowszą platformę systemową Energeta Neo. Produkt, który pokazywaliśmy na ostatnich Najnowsza systema, produkt, jaki my demonstrowali на Фестербау Фронтале у Нюрнбергу. Але перш ніж розповісти вам про деталі цієї нової платформи нашого найновшого рішення, я хотів би кілька слів розповісти, власне, про групу Alupast. Для декого з вас, можливо, це буде нагадування вже відомих вам фактів і інформації. Для декого з вас ви, власне, дізнаєтеся, ким, власне, є фірма Alupast. Отже, декілька слів. Історія групи Alupast розпочинається у 1982 році, коли пан Манфред Зайц купує підрозділ американського концерну, який виготовляє профілі ПВХ і починає реалізовувати власне бачення підприємства, яке виробляє віконні і профілі для дверей. За понад 40 років діяльності від самого початку, практично з нуля, група Alupast досягла рівня, якого ми бачимо зараз. Сьогодні Alupast – це більше 2 тисяч працівників по всьому світу, і яка у галузі є однією з провідних марок в Європі. Ми маємо більше 1500 клієнтів на всіх континентах, і річний обсяг продажів групи Alupast – більше 600 мільйонів євро, а річний обсяг виробництва всієї групи становить близько 170 тисяч. Тон. Зараз Alupast присутня на всіх континентах. Ми маємо 24 виробничі філії і представництва на всьому світі, і у нас є представництво у 80 країнах світу. Штаб-квартира фірми міститься у Німеччині, в місті Карлуе. Завод у Познані, який я представляю, було створено у 2002 році. Від того часу в ньому реалізується виробництво системів Alupast. Кілька років тому ми вирішили побудувати новий завод, комплексні нові виробничі потужності. Це інвестиція вартістю близько 400 мільйонів євро із можливістю екструзії до 150 тисяч тонн сировини на рік. І інвестиція фактично готова вже, будівництво готове, і виробничі потужності вже працюють, і логістика здійснюється із нового заводу. Отже, що ми досягли за 40 років, це насправді є ефектом послідовної реалізації нашої стратегії на чотирьох, власне, стовпах. Перше – це інноваційність. Тобто ми намагаємося бути інноваційними, шукати нові нетипові рішення, показувати нові, кращі напрямки розвитку. Друге – це гнучкість пристосування до потреб клієнтів, до потреб ринку і швидкого реагування на те, як змінюється ринок, як змінюються потреби клієнтів. Третє – це, звичайно, тісна співпраця з нашими партнерами. І четверта ключова складова нашої стратегії – це сумісність. Сумісність, яку ми розуміємо, як пристосування кожної нової системи, кожної нової лінії продуктів, яка реалізовується, в такий спосіб, щоб вона була повністю сумісна з іншими лінійками. Що це дає? Це дає велику оптималізацію виробничих процесів і процесів продажів для наших партнерів. Ці чотири стовпи, власне, дозволили нам досягти тих результатів, які ми бачимо сьогодні. Цей розвиток за останні 40 років існування фірми значною мірою він постійно був стимульований ключовим підходом покращення енергоефективності вікон для того, щоб вони були дедалі теплішими, дедалі кращими. І усі лінійки продуктів, які ми пропонували в Alupast.
Одночасно, пам'ятаючи постійно власне про те, що ми хочемо і мусимо бути інноваційною компанією, ми впровадили на ринок нове рішення, яке власне через роки стало стандартом. І одним із таких рішень була технологія вклеювання шиби, вклеювання скла. Завдяки цьому ми отримуємо набагато стабільнішу конструкцію стулка, і теж ми можемо усунути армування із цієї стулки, завдяки чому стає конструкція теплішою. Наступне рішення – це використання спеціальних композитних матеріалів, які заміняли сталеве армування. І знову ж таки, це крок до енергоефективності вікон. В такий спосіб ми побудували цілу палітру, матрицю наших продуктів, починаючи із систем стандартних, традиційних, з сталевим армуванням, до гібридних систем, де тільки частина має таке армування сталеве, і також до систем, де немає сталі, і замість них використовуються композитні матеріали, і також системи, які відповідають стандартам Passive House, тобто віконні системи із заповненням ізоляційною піною. Але в той самий час з'явилися нові виклики, не тільки енергоефективність. Протягом останніх декількох років, як, напевно, всі ми вже спостерігали, ми побачили нові тенденції, якщо йдеться про проектування віконних конструкцій і дизайну інтер'єру. Що це за нові тенденції і виклики? Перш за все, великий простір, якнайбільші вікна, відкритий простір. І одночасно зберігаємо певні мінімалістичні форми. І до цього ми даємо тенденцію демонстрації в різних об'єктах, таких індустріальних рішень, промислових, якщо до цього також додаємо елементи утеплення дизайнерського, використання дерева. І теж останнім часом надзвичайно стало популярним це поєднання контрастних кольорів, поєднання дерева з темними кольорами, такими як антрацит або чорний колір. І ми додали до цього один елемент – створення нової платформи. Платформи, яка відповідає на виклики, якщо йдеться про енергоефективність, і виклики, якщо йдеться про дизайн і проектування нових конструкцій. І відповіддю на це, власне, стала система Energetoneo. Це цілком нова системна платформа, в якій ми маємо поєднання уже перевірених наших інновацій, і також одночасно це є комбінація системи із подвійною і потрійною ізоляцією, щільненням, із, власне, збереженням нашої уваги на тому, що для нас важливим. Отже, ми пам'ятаємо про сталий розвиток, про переробку наших продуктів, і завдяки цьому нам вдалося створити і досягти нашої мети. Ми створили для наших партнерів можливості диференціації на ринку завдяки технології і дизайну продуктів. І цей дизайн, власне, це сучасний кубістичний прямокутний дизайн з надзвичайно вузькими фільцями, але водночас є різноманітні варіанти. Тобто може бути не ламінований дизайн і ламінований, залежно від того, в якому об'єкті, в якому проєкті ми би хотіли використати цей продукт. Те, що ми бачимо зараз, система ламінована, це насправді зовні воно візуально є схожим до алюмінієвих систем. Справа ми бачимо теж такі тонкі форми сучасного внутрішнього дизайну, дизайну інтер'єру. Додатковий виклик у проєктуванні систем і пристосування до ринкових очікувань – це, власне, відповідна обробка поверхні. Поверхня зараз, як ми добре знаємо, теж становить виклик. І зовні ми часто бачимо темні кольори, такі як антрацит або чорний кольор, і теж темні сталевоподібні кольори, а всередині ми маємо яскраві, ясні кольори, теж із відповідною структурою. Щоб виконати, власне, ці вимоги і потенційно враховувати наслідки, які можуть, власне, бути наслідком використання дуже темних кольорів зовнішніх, фірма Alupast вже багато років використовує виключно плівку фолію Хоншу із технологією Cult Colors. Це унікальна технологія, запатентована фірмою Хоншу, технологія, яка дозволяє скорочувати нагрівання зовнішньої поверхні вікна. Це для великих конструкцій може мати ключове значення. Якщо йдеться про саму платформу Energetoneo, то в ній ми маємо рішення як традиційні, тобто система Ideal Neo, яка може, власне, бути і у формі
подвійного щільнення чи потрійного щільнення, а також маємо систему енерготонео, тобто елементи без сталевого армування, і замість них використовуються композитні матеріали. Наступний крок – це, очевидно, можливість, яку створюють інші системи Алюпласт, це, власне, заповнення системи ізоляційною піною. Концепція платформи Neo, коли, власне, вона створювалася, вона ґрунтувалася також на сумісності і на максимальній уніфікації продуктів для того, щоб вони в жодний спосіб не були ускладненням у процесах виробництва для наших партнерів. Концепція, яка передбачає використання двох типів RAM, але тільки одного різновиду стулки. Тобто ми говоримо про традиційні одностулкові моделі. І завдяки цьому ми маємо дві лінійки традиційних вікон. І як ми подивимося, власне, на базові варіанти, ми маємо три такі базові лінійки, в яких додатково використовується система Енерготонео, і теж маємо ламіновані стулки. І важливо також у цій сумісності, що між різними рішеннями ми можемо спокійно взаємовикористовувати і стулки, і рами. Тобто ті продукти, які ви зараз бачите на цьому слайді, ми можемо насправді у довільний спосіб між собою їх перемішувати. І фактично ми отримуємо три лінійки вікон, які дозволяють нам відповісти на вимоги більшості варіантів проєктів, як технічних вимог, так і дизайнерських вимог. Очевидно, створюючи всю систему, всю платформу Енерготонео, ми не забули про використання у ній і впровадження в ній наших ключових інноваційних рішень, починаючи від технології Bonding Insight, тобто вклеювання шиби, через систему SafeTech Insight, тобто забезпечення власне цього внутрішнього фальця, який не дозволяє власне зламати вікно, також технологія Power Door Insight, яка дозволяє нам власне використовувати профілі без необхідності використання сталі, і завдяки цьому ми отримуємо кращі теплоізоляційні параметри, і включаємо теж технологію Foam Insight, тобто заповнення готових конструкцій ізоляційною піною і отримання, власне, досягнення стандарту Passive House. Завдяки такій конфігурації платформи ми маємо, з одного боку, дуже високооптимізовані процеси виробництва без ускладнення, що йдеться про налаштування станків і складських процесів, і також неймовірну різноманітність, що йдеться про продажі і створення різних рішень для продажів. І завжди це ідеальний інструмент для того, щоб підвищувати обсяг продажів. Якщо говорити про саму систему, платформу Енерготонео, у варіанті із подвійним ущільненням, ми, власне, залишаємося вірними цій головній ідеї, яка вимагала пристосування до поточних тенденцій на ринку, тобто зробити унікальну форму чогось, що є неповторне, чогось, що є невідомим, власне, нам з більшості доступних на ринку зараз систем. І завдяки, власне, цій такому способові представлення, проектування системи, власне, нам вдалося цього досягти. Версія із подвійним ущільненням – це один тип рами, стулка, яка, як ви побачите за хвилину, є універсальною стулкою. Та сама стулка використовується у рамі із потрійним ущільненням. І хочу ще раз звернути увагу на елемент ущільнення всередині, який є унікальним для нашої фірми, і ми послідовно використовуємо в наших рішеннях вже роки, який має очевидні переваги і одночасно відрізняє наші системи на ринку. Наступному варіанті, звичайно, ми також маємо системи енергето, тобто і рама, і стулка без сталевого армування зі спеціальним композитним матеріалом, який заміняється сталеве армування. Але, повертаючись до попередніх слайдів, звертаю увагу на те, про що треба пам'ятати, що і такі рішення, як рама енергето з технологією Power Door Insight і стулка з тією ж технологією, вони можуть, власне, використовуватися також і в
по суміші із традиційними рамами або стулками. Ми маємо, приклад, тут рішення ламінованої стулки з рамою, і це також може використовуватися із Power Door Insight, із традиційною рамою. І що ми маємо в результаті такої комбінації? Ви вже бачили, власне, цей ефект на попередніх слайдах і фотографіях. І платформа не була би, власне, повноцінною платформою, системною, якби вона не містила, власне, усіх необхідних для платформи, для системи елементів. І тому також у цій платформі ми маємо системи профілів дверних із зберіганням, власне, того ж дизайну. І тому у цій платформі для профілів, які ми бачимо, які передбачені для ній, які були запроєктовані, доступні також є системи алюмінієвих накладок, які дозволяють, власне, довільну конструкцію обладнати, власне, такими алюмінієвими накладками на кліпсах, які, власне, імітують зовнішній вигляд алюмінію. Також це не була би повноцінна системна платформа, якби відповідно до намірів і до філософії групи Алюпласт вона не була би, не включала би усі необхідні рішення, які є специфічними для різних ринків, на яких працюють наші партнери. Тому з'явилися в цій платформі Enerbitoneo також рішення, присвячені для інших європейських ринків, специфічних, які мають найбільшу популярність цих ринків. Тому ми маємо, наприклад, платформа, маємо Neo France, яка є рішенням для французького ринку, найпопулярніше рішення. Тому у цій платформі ми маємо також Neo Italy, тобто продукт передбачений і надзвичайно популярний для італійського ринку. Ми готові, власне, підтримувати кожного з наших партнерів у їх діяльності і продажах на довільному обраному ринку. Тому також у платформі з'явився елемент, який передбачає розсувні двері. Також ми передбачаємо, і доступним є рішення Smart Slide Neo, тобто система розсувних і підйомно-розсувних, в якому, власне, ми бачимо дизайн, пристосований до усієї платформи Енерготонео, і, звичайно, з глибиною вставлення стулки, відповідно до всіх в системі, 76 мм, звичайно, крім цього Smart Slide, який дозволяє нам встановити склопакет 65-мм. Для того, щоб відповідати очікуванням і тенденціям ринку, про які я говорив вже раніше, які мали істотний вплив на проєктування нової платформи, на її зовнішній вигляд, це тенденція, власне, тенденції і намірів архітекторів, проєктантів, а і також користувачів для того, щоб максималізувати поверхню скла, але якнайменшою мірою, щоб були, власне, видимі елементи самого вікна, як рама. І, власне, тому в рамках цієї платформи ми маємо систему Enerbitoneo View, система, яка дозволяє заховати стулку разом із шибою за рамою. Рама після встановлення, власне, її можна заховати, закрити ізоляційним шаром, термічною ізоляцією. Завдяки цьому ми, власне, бачимо такий ефект, як ви бачите справа на слайді. Так виглядає, власне, ця система. Що цікаво, повертаючись знову до ідеї сумісності з цією рамою, можна використовувати спеціальна стулка для цієї системи або традиційна стулка, яка вже вам відома із попередніх слайдів. І, власне, ми надалі маємо повний спектр можливостей використання. І якщо потенційний партнер, якщо фірма, яка виготовляє вікна з наших системів, вона хоче використати, власне, таку спеціальну стулку, вона може це використати. Звичайно, для цього потрібен елемент, власне, Bonding Insight. Але якщо одночасно така фірма не хоче використовувати технології Bonding Insight, і вона може використати в своїх рішеннях стандартну стулку і має схожий ефект до того, який ви бачили на попередньому слайді. Якщо йдеться про концепцію розвитку платформи Neo, наступним кроком є, власне, Neo Advance,
Тобто пристосування наявних традиційних систем, ідеаль 7000, ідеаль 8000, в такий спосіб, щоб вони стали сумісними з елементами платформи NEO, для того, щоб можна було поєднувати стулки з тих відомих вам систем, тобто ідеаль 7000, ідеаль 8000, із рамами платформи NEO, і навпаки, щоб ми дійсно мали широку, повну гаму виробів, які дозволять нам задовільнити ще ширші очікування споживачів. І, власне, потенційно може виглядати лінійка продуктів платформи NEO у поєднанні із платформою NEO Advance. Наступна новинка, яку ми продемонстрували на виставці Festerbau Frontale в Нюрнберзі, це система алюмінієвих вікон і дверей. Так, власне, Alupast впроваджує до своєї лінійки власну систему вікон і дверей з алюмінію. Ми створили, власне, комплексну лінійку алюмінієвих виробів, яку наші партнери, клієнти можуть виготовляти, і виготовляти з них вікна і двері, які теж дозволяють охопити переважно більшість ринкових потреб, якщо йдеться про вікна і двері. Ми маємо 4 фундаментальні лінійки продуктів у системі алюмінієвих виробів. Першим із них базовим, це, звичайно, система 175 Window, тобто типова віконна система. Важливо, що наша система алюмінієвих профілів – це система, яка пристосована до стандартних накладок. Тобто ми маємо 16-міліметрові внутрішні елементи. І, звичайно, ми маємо теж у цій віконній системі, маємо велику різноманітність рам і стулок. Залежно від потреб ми можемо створювати різну висоту конструкцій. Наступним елементом є система 175 Window View, тобто це система вікона із прихованою стулкою, аналогічно до того, що ви бачили, власне, у системі Energeto Neo. І також ми маємо доступні різні рішення для цього продукту, влучно, в тому числі ми маємо плаваючий штульп, який, власне, є запотребуваний на деяких європейських ринках. І вимоги, якщо йдеться про алюмінієві системи, це також можливість пристосування зовнішнього вигляду, дизайну до систем сталевих вікон, які доступні на ринку. І ми також створили таку лінійку продуктів, яку, власне, ви бачите ось тут на фотографіях. Тобто вигляд зовнішньої алюмінієвої системи і дверей і виглядає ідентично до інших віконних сталевих систем, доступних на ринку в двох варіантах, як ви, власне, бачите тут, якщо йдеться про дизайн. Очевидно, це не була би повноцінна система алюмінієва, якби у нас не було також у дверей в цій системі, вхідних дверей також, які також можуть використовуватися з усією палітрою доступних систем, залежно від того, які є потреби цього проекту, цього замовлення і цього ринку. Звичайно, на додаток до того, що ви бачите, якщо це алюмінієва система, то додатком до цього є система, власне, підйомно-розсувна. І також ця система належить до лінійки нашої алюмінієвої системи. І що я хотів би сказати наприкінці? Отже, я дозволив тут собі зробити, можливо, гру слів, таке поєднання, яке ми раніше не бачили, але хотів би, власне, показати вам такий елемент, якого можна досягти. Елемент синергії Alupast, тобто поєднання двох, здавалося б, різних продуктів для того, щоб отримати кращий кінцевий ефект. Поєднання системи алюмінієвої і платформи NEO. І ми маємо синергію, яка дозволяє нам досягти дійсно гарного результату. Дозволяє нам отримати результат, де в одному будинку чи проєкті ви можете, і наші партнери, можуть, власне, постачати як алюмінієві вікна, особливо ті, що використовуються на
комерційних поверхах на першому поверсі і також вікна з ПВХ на вищих поверхах, але вікна, які походять з тієї ж системи від того ж постачальника. І це для наших партнерів оптималізація процесу і також для інвестора, для забудовника це оптимальний комплект однієї комплексної системи з поверхнями, які ми пропонуємо в системах ПВХ, тобто з ламінатом з класу преміум Хоншу серії Вудек, Алудек, то ми наближаємо, власне, їхній дизайн до алюмінієвих систем. І в одному об'єкті, власне, цій системі, системи Енерготонео і система 175, вони можуть, власне, співіснувати з успіхом. Сподіваюся, що в цих декількох слайдах за декілька хвилин, і маю надію, що, власне, вам не було нудно, власне, слухати мою презентацію, що мені вдалося продемонструвати, що Алюпласт як партнер має, власне, для всіх своїх контрагентів, для цілого ринку, надихаючі рішення для нашого спільного майбутнього. Дуже дякую за увагу. Якщо у вас будуть запитання, я залюбки на них відповім. Дякую. Дякую за дуже змістовну і цікаву доповідь. Компанія Алюпласт дійсно представила дуже багато новинок на останній виставці Фенстербау у Фронталі. Ось. Але у нас є питання від наших глядачів. На виставці Фенстербау у Фронталі, по суті, ви представили не новий профіль, а нову систему з профілів. Коли це можна буде замовити в Україні? Нова платформа Енерготонео – це вже система повністю доступна, якщо йдеться про можливість її придбання, доставки нашим партнерам і, власне, теж для виробництва вікон. Тобто ця система активна в продажі. Все те, що ви бачили в презентації, це система уже, яка існує, яка перевірена, також на попередній фазі тестування. Тобто вона має, власне, при створенні будь-якого нового продукту ми повинні зробити, незалежно, чи це віконна система, чи будь-що пов'язане з технікою, завжди з'являються якісь, власне, хвороби росту, так звані. І цей етап ми вже пройшли. Це не є питання того, що ми щось починаємо, так? Це система вже існує. Чи, на ваш погляд, як представника лідера європейського та світового ринку українських... Український ринок вже готовий до правильного сприйняття ключових трендів у віконній галузі? Моїм зданням, так. На мою думку, так. Очевидно, його специфіка, власне, призводить до того, що системи, власне, цього сегменту, вищого сегменту преміум, вони, на жаль, не мають таку велику частку, як на інших європейських ринках. Але, на мою думку, український ринок готовий. І про це говорить наш попередній досвід за межами найпопулярніших систем, так, які ми продаємо, які використовують наші партнери в Україні, ми також продаємо системи сегменту преміум, і це сталося не сьогодні, це вже відбувається протягом тривалого часу, тобто має місце, так, але для цього місце, але що ми спостерігаємо зараз, і це не тільки наше спостереження, популярність таких систем з вищого сегменту преміум, ця популярність підвищується своїм темпом, і це, зокрема, видно у регіонах, власне, Західної України, і це дедалі частіше клієнти запитують, і дедалі більше, власне, вони очікуються від тих, хто замовляє вікна, і також забудовники, власне, які реалізовують різні об'єкти. На мою думку, абсолютно є майбутнє для таких систем. Зрозуміло. Дякую. У нас в цій конференції попередньо виступав Марек Кравовський з ІПА Польська. І якраз він розповідав про вторинну переробку профільних систем. І у нас якраз питання від глядача стосується цієї тематики. Чи можлива вторинна переробка вашої нової системи Енерготонео? Так,
Абсолютно так. Можна, абсолютно. Якщо говорити про традиційні системи, стандартні профілі ПВХ, звичайно, переробка є можливою, але також у системі енергето, тобто профілі із цими композитними вставками. Ця концепція, так як ви бачили під час моєї презентації, вона не є сьогоднішня, це вже стародавня концепція, яку створив Алюпласт. І одним з принципів цієї концепції був такий, щоб можна було робити переробку цих матеріалів. Тобто ми думали про це вже більше 10 років тому, коли це поняття створювалося, концепція розвивалася. Як ви вже звернули увагу, часто також, відповідаючи на схожі запитання, які ми маємо в різних обставинах нам ставлять, то, власне, ті композитні вставки, вони у білих профілях, вони чорні, а у темних профілях вони білого кольору. Власне, для того, щоб можна було безпроблемно їх переробляти. Ще одне, мабуть, вже останнє питання від наших глядачів. Чи є якісь особливості при виготовленні вікон з використанням ваших оцих нових розробок Energeta Neo, враховуючи, що там все ж таки використовується інший матеріал? Абсолютно ні. Ні, якщо йдеться про профілі, яких використано систему PowerDuo Insight, тобто ці композитні елементи ущільнення, то це не вимагає жодних додаткових витрат або змін в технології виробництва. І ці профілі, власне, вони виробляються в той самий спосіб, як і стандартні профілі, і вони спаюються так само, як стандартні профілі, і, власне, вони обробляються в такий самий спосіб. Зрозуміло, зрозуміло. Дякую. Дякую за ваші відповіді, дякую за вашу презентацію. Ну а ми, друзі, рухаємось далі, і через пару хвилин у нас буде дуже цікавий спікер.